Потужний торнадо пронісся околицями Херсона. Вихор зафільмували випадкові самовиці, і ті приголомшливі кадри мерщі виклали у соцмережу. Об'їзна Херсона. Просто посередині крутить смерч. Возле траси. Люди останавливаються. На відео добре видно, як повітряна воронка закручується у полі у небезпечній близькості до електромереж і об'їзної дороги. Від початку літа це щонайменше третій смерч у цьому регіоні. У червні схожий ураган завдав селянам неабияких збитків. Екологи пов'язують збільшення кількості торнадо на півдні України зі зміною клімату.